За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено українського військового. На луганській ділянці лінії розмежування бойовики 4 рази порушили режим тиші. Двічі вогонь вівся з використанням забороненого озброєння. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська здійснили 8 обстрілів. У 5 епізодах було використано міномети. Щодо обстановки на лінії фронту сьогодні, 12 лютого. Від початку цієї доби станом на 12 годину на лінії бойового зіткнення зафіксовано вже 2 прицільні обстріли з боку російсько-окупаційних військ. О 8:40 ворог розпочав обстріл з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по наших оборонцях Травневого. Захисники України застосували у відповідь чергові вогневі засоби і протягом 20 хвилин придушили ворожу активність. Окрім цього, близько 9 ранку наші оборонці Широкіного зафіксували розриви декількох ворожих мін калібру 120 мм. Мінометний обстріл противник вів з напрямку окупованого села Саханка. Сильні дощі спричинили хаос у низці районів Чилі і Перу. Річки вийшли з берегів і затопили житлові будинки. Це Чилійська область Атакама на півночі країни. У нас здесь все без электричества и воды. Надеемся, власти приедут и решат наши проблемы как можно скорее. Когда дождь немного утих, эта стена рухнула на водопровод. Его прорвало и произошел оползень. Земля накрыла машину и вторглась в дома. Тут також сильно постраждали дороги, тому почалися перебої з доставкою харчових продуктів. Еда такая, как молочные продукты, йогурт, сыр, все испортилось в холодильниках. У нас тут были все возможные проблемы – снег, холод, град, а теперь еще и дорогу перекрыли. Тим часом влада оцінює збиток. Поки йдеться про 90 мільйонів доларів. Але цифра, можливо, не остаточна. Мы подсчитали повреждения в трех северных регионах, которые вызвали эти зимние наводнения. Это около 60 миллиардов песо. И это не конец, потому что на этой неделе тоже прогнозируют дожди. У сусідньому Перу повені суви принесли людські жертви. Крім того, сотні людей залишилися без будинків. Поднялся уровень воды в реках и ручьях. 10 человек погибли, что очень прискорбно. Пострадало около 8 тысяч человек. 1800 остались без крова. Разрушены дороги, мосты, жилые дома, больницы, полицейские участки, а также некоторые образовательные учреждения. Сильно постраждали сільськогосподарські угіддя. Аптечний бізнес у колумбійському прикордонному місті Кукута процвітає. Роздрібні магазини теж. Величезні гроші забезпечують тисячі венесуельців. Вони масово переходять через КПП на територію Колумбії, щоби купити ліки, продукти та товари першої необхідності. Криза у Венесуелі посилюється і політична, і економічна. Україні не вистачає 85% медикаментів. Лікарні занепадають, а лікарі тікають із країни через рекордну рецесію. Нам нужна гуманитарная помощь, поскольку у нас ничего нет, нет лекарств. Чтобы поесть и за всем остальным, нам нужно приходить сюда. Представляете, каждый раз, когда какой-то ребенок заболевает, нужно пересекать границу. Как это можно сделать, например, ночью? Невозможно. Вот почему нам нужна гуманитарная помощь здесь. Наверное, даже на фоне всех смертей и насилия, больше всего людей умирает от голода. Власти говорят, что это ложь, но это правда. Люди умирают в больницах, поскольку там нет лекарств. Як очікується, у 2019 році інфляція в Венесуелі сягне 10 мільйонів відсотків. На президента соціаліста Ніколаса Мадуро посилюється міжнародний тиск із закликом піти з поста. Більш ніж 10 європейських країн, зокрема Великобританія, Німеччина і Франція, нещодавно приєдналися до США, Канади та низки латиноамериканських країн і визнали опозиційного лідера Хуана Гуайдо виконувачем обов'язків президента. Однак Росія і Китай продовжують підтримувати Мадуро. Вони звинувачують Захід у тому, що він втручається у внутрішні справи Венесуели. Тим часом Гуайдо оголосив, що в країну в'їхала перша партія гуманітарної допомоги, яку відправили США. Однак він не пояснив, як вантаж зміг опинитися у Венесуелі. Раніше Ніколас Мадуро відмовився від постачання із заявою, що венесуельці не жебраки. Він також розпорядився заблокувати траси на КПП між Колумбією і Венесуелою. Саме через цей контрольно-пропускний пункт із країни втекли сотні тисяч венесуельців. Як передбачається, кількість втекачів уже сягнула 3 мільйонів.
Міністри фінансів Єврозони призначили керівника Центробанку Ірландії Філіпа Лейна наступним головним економістом Європейського Центробанку. Термін служби нинішнього бельгійця Пітера Прата спливає 31 травня. Да, мы поддерживаем господина Лейна. Я на самом деле считаю, что он на своем месте. Он очень хороший кандидат. 49-річний Лейн очолює Центробанк Ірландії з 2015 року. Тоді в ірландській економіці почався значний підйом. З 2011 по 2014 роки країна отримала пакет фінансової підтримки від ЄС, який допоміг їй подолати найгіршу економічну кризу з часів Другої світової війни. Філіп Лейн був єдиним кандидатом на посаду головного економіста ЄЦБ. Формально його також повинні затвердити лідери ЄС. Це відбудеться під час саміту 22-23 березня. Лейн буде ухвалювати рішення щодо монетарної політики. Його посада вважається однією з найвпливовіших у ЄЦБ. Ірландський економіст приєднається до Центробанку в період великих перестановок. У жовтні цього року закінчується мандат голови ЄЦБ Маріо Драгі. Крім того, у грудні спливає термін члена правління банку француза Бенуа Кере. До керівного органу загалом входить 6 членів.